Шановні жителі Подільської громади, у зв'язку з трагедією, що сталася через ракетні удари та призвела до загибелі людей, відповідно до розпорядження голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, 30 грудня 2023 року в Одеській області оголошується Днем жалоби за загиблими. У день жалоби на всій території області необхідно приспустити державний прапор України на будівлях підприємств, установ, організації на будинках і спорудах. Також утриматись від проведення розважально концертних заходів і спортивних змагань. Шановні громадяни, просимо відповідально і з розумінням поставитись до даної інформації.